Сьогодні у Києві завершився третій етап вітрильних перегонів на кубок Київського перегонового яхт-клубу. Боротися на дистанції з вітром багато хто вміє, а якщо він майже відсутній, подивимось, хто і як впорався з цим випробуванням. Коли вітер рвучкий чи лагідний, відповідно, перегони екстремальні чи комфортні. А комфорт для яхтсмена – це напнуті вітрила. Вітер дає швидкість, енергію і кураж. Але справжні випробування у яхтингу настають тоді, коли він затихає. Ось і цього разу в акваторії Дніпра поблизу мосту Патона і Березниківської набережної, а саме там, за традицією, екіпажі виявляли найсильніших, погода піднесла не зовсім приємний сюрприз. Без вітря – це завжди іспитання для яхтсмена. Потому что это надо ждать. Ты хочешь гонять, хочешь быть в гонке. А природа, так сказать, не всегда располагает к тому, чтобы иметь возможность посоревноваться. Мы, когда финишували, то на финише я уже геть не пам'ятав, что было на старте. Вже забув. Так давно это было, что старт уже все. Это уже в минулому, дуже далекому минулому. Зазвичай мы пам'ятаємо, что было на старте и обговорюємо одразу старт на финише. А тут это было трохи складно. Хай там як, але і у таких умовах є ті, хто приходить до фінішу швидше за інших. Третій етап кубка виграв екіпаж «Старборд». Його представниця Тетяна Довгань не бачить у цьому нічого дивного, наводячи статистику. Минулого сезону він став третім у кубку, другим на чемпіонаті України і виграв чемпіонат Києва. Та й після виграшу звітного етапу очолив загальний залік кубка. У цьому етапі ми ходили зборною такої команди, тому що частина моєї команди уїхала на відкритий чемпіонат Італії. В сборной клуба, вот, и, собственно, я участвовала вместе с частью команды Могилеса Гайдачного и с приглашенной девочкой Питманом. Мы выходили на тренировки, очень быстро как бы нашли взаимопонимание, слаженность, и, собственно, это стало и успехом, потому что мы гонялись хорошо и вчера, и сегодня, как бы, то есть это не слабый ветер, залог нашего успеха, вот. Наоборот, слабый ветер, мы больше нервничаем, потому что это гонка на выдержку. Третий этап поспіль без тактика профессионала змагається екіпаж Юрія Людоровського. Ця команда свідомо розраховує виключно на власні сили. Експеримент триває і в безвітря. На третьому етапі Людоровський фінішував шостим, втім він цілком задоволений результатом. Профессионалы, они делают огромное количество работы вместо тебя, настраивают паруса, настраивают лодку, помогают тактически принимать решения. И если тактик пришел, ушел, ты если не успел у него спросить, что же было, то ты это и не понял. А так приходится самим потихонечку до этого доходить. Но это лучшее обучение на своих ошибках. Но по факту мы гоняемся не столько с любителями сейчас, как с профессионалами. То есть мы гоняемся против призеров Олимпиад сегодня на этой регате, против чемпионов Украины, против чемпионов мира в разных классах. То есть мы гоняємося з ними. Тобто ми гоняємося в хай-левелі. Додаткові випробування третього етапу згуртували екіпаж «Дівчулі», який є чинним володарем Кубка Київського перегонового яхт-клубу. Дівчата посіли друге місце і, на думку представниці цього екіпажу Наталії Ніколаєвої, якби було проведено ще пару рейсів, «Дівчулі» могли б виграти етап. На самом деле для нас этот этап был очень важным, потому что очень тяжело после того, как уже выиграл кубок, держать мотивацию, концентрацию. И для нас этот этап был важен тем, что мы нашли цель, мы нашли мотивацию, мы еще больше сдружились, мы много чего переосмыслили. Кульмінацією регати мав стати медал-рейс, але підступний вітер не дозволив його провести. Місця розподілили за підсумком 7 гонок. Яхти на буксирі суддівських катерів дісталися гавані, але позитив все одно залишився як базова емоція усіх учасників регати. Ти вчишся працювати з вітрилами. По-друге, ти ростеш над собою, тому що ти вчишся перемагати себе. А також ти вчишся перемагати суперників. І тут є дуже багато моментів, на які треба впливати. Перше – це психологічна підготовка, тактична підготовка, а також фізична. І знаєте, коли ти розумієш, що ти шаг за шагом йдеш до своєї мети, до своєї цілі, так, і ти перемагаєш, це найкраще, мабуть, що може бути. Четвертий етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу відбудеться 28-29 липня. Руслан Свірін, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».